Вітаю всіх глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це проект «Велич особистості». І сьогодні ми згадуємо про українського поета, журналіста і шестидесятника Василя Симоненка, який боровся за державний і культурний устрій, суверенітет України другої половини ХХ століття. Сьогодні ми згадуємо про нього разом з Іриною Фаріон, мовознавцем, кандидатом філологічних наук, народним депутатом 7-го скликання. Вітаю вас, пані Ірино, в нашій студії. Отже, Василь Симоненко народився 8 січня 1935 року в селі Біївці на Полтавщині в родині колгоспників. Закінчив факультет журналістики Київського університету, працював в обласних газетах Черкащини. Писати вірші почав ще в студентські роки, але в умовах прискіпливої радянської цензури друкувався неохоче. За життя вийшли лише збірка поезій «Тиша і грім», і «Казка», «Цар Плаксі» і «Лоскотон». На повні груди вдихнув озон хрущовської відлиги і не ввійшов, а вітром увірвався в затхлу царину тодішнього красного письменства. Таким чином з'явився в українській літературі самобутній і зрілий майстер. Зрілий майстер, який прожив усього-навсього 28 років. Один із його сучасників казав, цитуючи його: «Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна, тільки батьківщину». Це сказав незрілий муж, це сказав не філософ, це не сказав чоловік з літами на плечах, це сказав майже юнак з села Біївки на Полтавщині. Він оголосив цю істину українцям, яка сьогодні має стати основним імперативом. Сьогодні, коли філософія лібералізму роз'їдає наші душі, а він нам знову кричить з далекого 1963 року, що можна вибрати по духу друга і брата, але рідну матір неможливо вибирати. Тобто дуже важливо, пані Наталю, що в нашому просторі була людина, яка у цей страшний час двоєдуща, лицемірства і фарисейства чітко сказала, що можна, а що не можна. Бо у наш теперішній час видається, що можна все. У наш теперішній час адвокат помінявся ролями з прокурором. І кожен для себе стає адвокатом, не вміючи стати прокурором. Натомість цей молодий чоловік вірвався в українську літературу з двома базовими опорами, які чітко визначив ще один видатний шістдесятник. На превелике щастя, він ще є у нашому просторі – Іван Дзюба. Чому так любили Симоненка? Що, не було потужніших поетів за нього? Що, хтось менш вишукані метафори творив, ніж він? Хто, невже не вміли так складати слів дивно, як він це робив? Звісно, що так. Але це був поет національної ідеї, національної самосвідомості і поет високої моральної етики. Отой комплексом, тим комплексом він заворожив суспільство, і рівних йому не стало на ту пору. До речі, той же Іван Дзюба говорив про нього: є люди, яким судилося бути більшими за самих себе, такий Василь Симоненко. І досі в суспільній свідомості сприймається більшим він за самого себе. Чому, власне, він вважається великим поетом? Зазвичай кажуть так, що молоді люди входять в життя, починаючи із молодечого максималізму. Так, тому не випадково кажуть, якщо ти в 20 років не був революціонером, то в 40 років з тебе буде поганий реформатор. Отже, еволюціонують так, від максимального молодечого нестриму до традиційного конформізму, і врешті потім в тому пристосуванстві розчиняються. У Симоненка було все навпаки. Починав він з банальних ура патріотичних вершиків, характерних для цієї доби, із банальних дописів у пресу працював він на Черкащині, а потім стрімко виробився у сторожа етики, моралі, національної ідеї. І наскрізь його супроводжувала оця страшна ідея смерти. Він сам сказав в одному зі своїх текстів, що у 30 років я зустрінуся з нею. Зустрівся не в 30. А чому так сталося? Чому ось така ідея його супроводжувала? Що саме впливало на такі його погляди, такі внутрішні настрої? Не випадково він казав: ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні? Так, усмішка твоя єдина і так далі. Завтра тебе не буде.
інші ходитимуть люди. Жити спішити треба, любити спішити треба. Він, по суті, спішив, 28 років прожив. І крім того, він зоставив ще нам один дивовижний заповіт і імператив моральний. Найбільша мудрість – це не тільки безстрашність героїзму, як цитував Дзюба. Найбільша мудрість життя – це не тільки безстрашність героїзму. Ми є свідками зараз цього безстрашного героїзму. Найбільша мудрість – це любов до життя. Світ, який мережево казковий, не маємо ні краю, ні кінця, казав він. Але разом з тим, пані Наталю, на цій дорозі життя він зустрів щось те, що категорично не приймав. Брехня, неправда, закритість правди. І як він цю правду, що більше він цю правду відкривав, то трагічнішим ставав. Я була шокована, скажімо, з того, як він відкривав для себе Биківню, та, що є під Києвом. Так? Я також належу до цього покоління, яке нічого про це не знало. І про це вдома говорили пошепки. Ну, по суті, це він собі і сам приписав вирок смертний. Так, абсолютно правильно. Бо відкриття Биківні стало приводом до побиття. Давайте нагадаємо глядачам, що саме там, у 1962 році, він разом із своїми товаришами Угорською і Танюком виявили місця поховання розстріляних НКВД людей на Лук'янівському Васильківському цвинтарях. Так, і здійснювали це від 1937 до 1941 року, тобто 4 роки послідовно. Почалося це все з того, що на одній із зустрічей, де збиралися шістдесятники, підійшла одна пані до Танюка чи до Горської, вибачте, не пам'ятаю достеменно, і запитала, чи ви знаєте про те, що ми мали свої Соловки. Ви тут багато говорите про Соловки, правда? Одна з наших передач була про Калнишевського, який на Соловках відбував заслання. А ми маємо тут, під боком, Соловки, в Києві. Вони були дуже з цього заскочені, нічого про це не знали. І ця пані сказала, я покажу вам, де це є. Коли Симоненко, Горська, Танюк погодилися на це, пані вирішила цього не робити, але сказала, що вона дасть їм людину, яка зможе про це більше розповісти. І ось коли ці молоді люди прийшли на це місце, де зараз є меморіальний комплекс, і прийшов тоді чоловік, який був підлітком і спостерігав за тим всім, що тоді там відбувалося, розповів їм цю страшну історію, але не просто розповів, вони побачили дивовижні речі, що на тій території, де є зараз меморіальний комплекс, діти чимось грали у футбол. Це щось виявилося людським черепом. Цей людський череп був напханий соломою. Коли Симоненко це зауважив і сказав Танюку, подивися, що вони копають, і чим вони грають, вони вжахнулися і побачили, що біля воріт ще два черепи. Тобто практично вся територія була всіяна цими людськими простріленими головами. Танюк згадує, що коли вони це все оглянули, він хотів подати руку Симоненку, і ви прощалися вже. Симоненко був неймовірно холодний, був стан повного шоку і жаху. І тоді Танюк каже, що з тим робити? Як нам тепер жити? До кого ми маємо йти? І з цією правдою. Правдою постійного убивства українців. От ми, власне, говоримо з вами про цей концепт смерті, який постійно Симоненка переслідував. Кажуть, що Горська лаялася тоді неймовірно, коли це все бачила. Такий був вибух емоцій, такий високовольтний вибух емоцій. Звичайно, що ці молоді люди зробили заяву до міської ради щодо цього, що вони побачили тут під Києвом. І побиття Симоненка пов'язують, власне, з тим. У Смілі це сталося. Але ми маємо розуміти і інше, пані Наталю, що насправді цей молодий чоловік, який, ну, скажімо так, метеором пролетів над нашою історією, культурою, над душами нашими, був насправді приречений. Він був хворий на цю найстрашнішу хворобу. І він вигасав. І про це знали у спілці письменників, зокрема, коли письменник Сом довідався про це, то бігав по спілці і кричав «врятуйте Василя, він вмирає в Черкасах». Проблема з нирками була? Ні, це було білокрів'я, це був все-таки рак. Так, проблема з нирками – це вже був супутній, так би мовити, це вже був наслідок того. Ага. Тобто його, в принципі, врятувати було вже неможливо. Просто це побиття, напевно, лише прискорило йому цей відхід. Але для нас, пані Наталю, надзвичайно важливо, що він став отим
камертоном дуже, дуже високої моралі кожної людини. Причому тим камертоном, який не живився з однієї з найпотужнішої книг, яка кричить нам про мораль – Біблії. І про це говорить Євген Сверстюк, якого нещодавно Україна прощала. І Сверстюк каже, як шкода, що наше покоління не мало дороги до цієї книги. Наскільки ця книга тоді би нам допомогла? Для нас була закрита історична правда, для нас була закрита Божа правда. Тому вони були такі трагедійні, тому вони розуміли, що їхня зброя – це не як у Полуботка Калнишевського, реально пістоля в руках. Їхня зброя була меч духовний, слово. І вони розуміли, яка це несамовита відповідальність шістдесятників стріляти у свого ворога словом. Тому оці сатиричні речі Симоненка на зразок «Некролог» Кукурудзяному Качанові, чи його вірш «Злодій», чи інші його там сатиричні епітафії, це все була зброя, яка випалювала оце лицемірство епохи. Звідки взялося шестидесятництво? Шестидесятництво народилося з протесту того, що нам брешуть, а ми не хочемо, щоб нам брехали. Ми відкриваємо цю правду. Ця правда була настільки страшна, що їх же ж і вбивала. Але вони для нас дорогу проклали. Ми могли прийти на той шлях, який вони нам звільнили. Пані цьому... Ірина, і ця правда шестидесятників дуже довгий період замовчувалася, вона була заборонена. Адже й досі невідома літературна спадщина того ж самого Василя Симоненка. От після смерті його друзі видавали дуже важко його книги. Так. І от на початку програми я говорила про те, що тільки дві поезії було видано. Так, збірочка «За життя», «Тиша» і «Грім». «Тиша» і «Грім» – ця антитеза навіяна коханням несамовитим, яке він зазнав у своєму житті, і тим суцільним антагонізмом, який був у житті. Готував він і іншу збірочку, яка вийшла вже по його смерті, «Земне тяжіння» ця збірочка називалася. Проте, на превелике щастя, відбувся творчий вечір Симоненка разом із творчим вечором Миколи Вінграновського. Вони дуже різні, Симоненко і Вінграновський. Якщо Вінграновський – це дивовижне плетиво метафор, це дуже глибока філософія, це неймовірна вишуканість стилю, це якесь таке вишивання по невагомому, то Симоненко дуже відкритий, дуже доступний, він відразу став народним. І вони настільки доповнювали один одного. До речі, народність, кажуть, це була така особлива у творчості. Така... Так, наскрізна його риса. Угу. Народність і оця не фальшива любов. Хай мовчать Америки і Росії, коли я з тобою говорю, казав Симоненко. Оця несамовита любов до своєї землі, яка була дозволена українцеві лише в якісь певні періоди його історії. Ну, от скажімо, коли війна, так? Коли війна, було дозволено Сосурі написати геніальний вірш «Любіть Україну». А коли вже не війна у 1951 році, то це вже націоналізм, правда? Коли війна, то сотворив довженько свою Україну в вогні, а коли не війна, то це вже націоналізм. І тут раптом він вистрілив у цієї патріотичною лірикою своєю, яка зняла асфальт з українських душ і звітом оця хвиля українського патріотизму несамовито піднялася. Пані Наталю, я пам'ятаю, як я, працюючи в бібліотеці в 1981 році, на полиці в бібліотеці виявила дивовижну книжечку, яка вийшла в 81-му році з назвою «Лебеді материнства». Боже, та це ж було послання своєму синові, Олесеві, в першу чергу, і послання своїй мамі, так? Послання синові, все на світі можна вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину, і рідну матір не можна вибирати. І я пам'ятаю, з яким трепетом тоді це читалося. Тобто, ти відкривав себе, ти відкривав у собі любов до своєї землі, ти відкривав у собі щирість, ти відкривав у собі правду, ти відкривав у собі світло. І це зробив оцей 28-літній чоловік. І коли я тепер вже з висоти свого життєвого досвіду, вже як мама, читаю оцей текст «Лебеді материнства», то я згадую, як боровся Василь Симоненко за те, щоб його синочок називався Олесь. Тому що у паспортному столі чи десь там в якомусь іншому місці сказали, ні, такого імені не существує. Словник не містить такого імені Олесь. Він змушений був іти до голови міськвиконкому
і писати заяву, аби йому надали право назвати свого сина Лесиком, Олесем. Я не знаю, чи це асоціювалося з Олександром Олесем чи з кимось іншим, але те, що від імені Олександр виникла оця спочатку пестлива форма Олеси, це факт. Тобто навіть у таких речах йому доводилося боротися. І ще, щоб закінчити оцю тему синівських взаємин і материнських, з батьком не склалося. Він сам казав, що мій батько як вітер пролетів над моєю долею. Але лишилася мама, ну оце джерело, оця мама чорнобривець. Пані Наталю, останній його лист, він відійшов від нас 13 грудня в 63-му році, останній лист 12 грудня, який він писав у спілку письменників, Боже, пише, завтра мене може не бути. Зуявляєте, наскільки він прочував свою минущість. Але я вас дуже прошу, не покиньте мою маму. Не покиньте мою маму, вона все життя пропрацювала у колгоспі. Але тепер вона пенсійного віку, ніхто їй не допоможе. Тобто, ви уявляєте, яка Божа людина прийшла в той світ, яка була заглиблена у свою матір, яка була відповідальна перед своїм сином Лесиком, яка неймовірно любила цю країну. І я би тут хотіла наголосити, що, власне, цю країну, яка не пристосована, яка не зромантизована, а та, яка вміла, ну, повставати і боротися. Він казав, що я люблю не закосичену Україну, а Україну бунту, Україну революцій, Україну повстань. Тому, можливо, так його і любили. Бо він відкривав у нас самих себе, не тих лицемірних, не пристосованих до певної влади, а тих, які відповідають законам природи. А природа дуже різна. Від морозної зими до пекучого літа і, зрештою, фантастичної весни. Ну і разом з тим хочу ще наголосити на тому, що оскільки він досить ранньому віці пішов від нас, йому не довелося, слава Богу, пережити, пройти через оту неминучу Голгофу, тюрем і психушок, яке випало на долю шестидесятників. Так. Щойно він відійшов, як відлига закінчилася, але от ці друзі, з якими він завжди був, а це передусім Євген Сверстюк, з яким ми нещодавно прощалися, ще раз згадую, який казав, що історія живиться не попелом, а іскрами, а він є цією іскрою, яка розпалила багаття шістдесятництва, яке і сьогодні нас гріє, і яке кричить, що слово – це меч духовний, не тільки зброєю ми будуємо країну. Не випадково було сказано, що він шукав свого середовища. І це середовище було в першу чергу Євген Сверстюк і Іван Світличний, і Василь Стус. Не випадково ці люди – Сверстюк, Світличний, Стус, Дзюба, Олійник, Бердник – написали про нього найцікавіші спогади. До речі, каже, що Семененкові вірші дуже точно влучили саме у свій час. В іншому часі цей дебют міг би просто згубитися. Може й так. Мені здається, але ні. Мені здається, щирість ніколи не загубиться. Щирість, відкритість, оголеність, одержимість, вона ніколи не загубиться. Пані Наталю, знаєте, що я подумала? Ось ми зараз вітаємося, слава Україні, так? І я хочу зацитувати дивовижний епізод, який стався із Симоненком. Каже він, никаємо Меканевом, ну, вживає таке слово, никаємо Меканевом, трійцею. Ця трійця – це неперевершена Алла Горська, в яку я майже закоханий, як казав Симоненко. І ще одна чарівна пані, забула її прізвище, на жаль, вона не така відома, як Горська. Никаємо ми Каневом, і раптом Канев навіяв на нас, нам формулу звертання. Слава Україні! Пише він в листі до Івана Світличного, звертається, слава Україні, я перечитала всі листи Василя Симоненка, ні до кого він не звертається, слава Україні, тільки чомусь до цього найсвітлішого шістдесятника Івана Світличного, і каже таку річ, чи не хочете ви, пане Світличний, доєднатися до нашого тріумвірату і започаткувати нові радянські обряди та звичаї, і вітатися «Слава Україні!» і відповідати «Навіки слава!» Ну, ми не відповідаємо «Навіки слава!» Ми відповідаємо «Героям слава!» Але ви уявляєте, який перегук поколінь, яке прагнення прославити цю землю. Чим ти її прославиш? Ну, та своєю позицією, своїми текстами,
своєю мовотворчістю, своєю мислетворчістю. Хоч дружина часом йому казала, що, мовляв, ти підносиш себе над іншими, ти кажеш, що нема де тебе середовища твого, скажімо, у Черкащині, ти весь час незадоволений з того, що ти маєш. Зрештою, ти весь час незадоволений сам з себе. Але мені здається, що ця незадоволеність і давала йому можливість витягувати оті іскри, з яких ми живемося сьогодні. Ну, і я хочу поставити крапку, власне, на тому, що у цивілізованих суспільствах завжди вважалося неписаним законом, тільки поетам Бог дарував право бути речниками свого народу. Це вже все? Це Василь Симоненко. І задивляємось. Про нього згадували разом з Іриною Фаріон, народним депутатом 7-го скликання, мовознавцем, кандидатом філологічних наук. Це була програма «Велич особистості». Слідкуйте за нашими наступними ефірами. До зустрічі.